Благовіщення Господнє. Римо-католики 25 березня, урочистість, греко-католики 7 квітня. Свято. Благовіщення це святкування, якого сучасний світ фактично позбавлений, а відповідно дуже його потребує. Звістка про те, що зачато дитину мало ким сприймається як добра новина, походження цієї церковної урочистості східне. Тобто зафіксоване спочатку у східних церквах, починаючи з п'ятого століття. На заході свято прийнялося за часів Папи Григорія Великого, 604. -й. Відзначення цього свята у Константинополі підтверджене з шостого століття, в Антіохії під кінець шостого століття, у Єрусалимі в першій половині сьомого століття. Підтвердження свята на Заході походять із VII століття Рим та Іспанія. Це було свято високого рангу, урочистість Господня, підкреслювався не так момент благовіщення, як початок втілення Сина Божого, тобто перший акт його приходу на світ. Потім свято набирало дедалі більшої марійності. Лібер Понтіфікаліс Папа Сергія І, 687, 701 велить, щоб у свято Благовіщення, подібно як у свято Стрітання, Різдва Богородиці та Успіння. Виходила урочиста процесія з церкви святого Адріана до Базиліки Матері Божої більшої. На євангельських словах ангельського привітання Благодаті повна, католицька церква базує вчення про непорочне зачаття Пріснодіви. Якщо Марія була повна благодаті, то це означає, що вона ніколи не могла бути її позбавлена. Сцена благовіщення належить до однієї з найулюбленіших в образотворчому мистецтві. Починаючи з фресок у катакомбах Іго століття. На цьому найдавнішому зображенні Марія сидить, а ангел зображений як звичайний юнак, без крил, але в туніці й палії, зображення з катакомб святої Прискіли. На фресках із катакомб святого Петра і Марцеліна. Починаючи з IV століття, архангела Гавриїла вже зображають з крилами. Перші зображення представляють Марію на троні до XII століття. Починаючи з 14 століття, у Марії з'являється оливкова галузка в руках. Святкування благовіщення в наші дні вимагає повної християнізації, на запит про благовіщення можна знайти набагато більше повір'їв, звичаїв і народної магії, ніж богословського матеріалу йдеться бо про зачаття Сина Божого, Спасителя світу, а не про те, яка дівчина коли заміж вийде. І який одяг принесе удачу на благовіщення?